Радий вас вітати, я пастор Олександр Кашлаков, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Дуже цікаву історію розповідає нам книга «Вихід». Ізраїльський народ відрізнявся від інших народів тим, що мав на своєму тілі знак завіту з Господом обрізання. Коли Моїсей разом зі своєю сім'єю пішов в Єгипет, щоб виповнити своє призначення, Господь зустрів їх на шляху та хотів умертвити їх сина. Сепфора, дружина Моїсея, взяла кам'яний ніж та обрізала крайню плоть свого сина. Таким чином вона врятувала йому життя. Дорогою на ночівлі трапилося, що зустрів його Господь і хотів умертвити його. Тоді Сепфора, взявши кам'яний ніж, обрізала крайню плоть свого сина і, кинувши до ніг його, сказала: «Ти наречений крови у мене». Ця історія вказує на важливість рішучих дій батьків для блага своїх дітей. Обрізання, як символ завіту з Богом, свідчить про відданість його заповітам. Батьки повинні в дитинстві обрізати погані звички та неправильні шляхи своїх дітей, щоб врятувати їх у дорослому віці. Часто пияцтво, наркоманія, розлучення, блуд – це лише наслідки без відповідального відношення до виховання дітей. Якісного виховання не буває без покарання. Як говорить Біблія, хто шкодує різки своєю, той ненавидить сина, а хто любить, той з дитинства карає його. Якщо батьки будуть приділяти належну увагу та будуть втілювати Божі принципи у вихованні дітей, то їх діти будуть міцно стояти на шляху праведності. Цим словом хочу надихнути батьків вірити в силу Божих обіцянок та виховувати своїх дітей згідно з волею Божою.